На вулиці Рокосовського паралельно з ремонтом дороги ведеться і ремонт світлофорів. Нові світлофорні об'єкти встановлять на перехрестях вулиць Рокосовського, Всіхсвятської та Доценка. Будуть вони світлодіодними із функцією відліку часу. Наразі готується основа для металевих опор, на які монтуватимуть обладнання. Поряд з цим вже капітально відремонтований світлофор на перехресті вулиць Івана Мазепи та Любецької. А також новозбудований об'єкт регулює рух на перехресті вулиць Київської та Мстиславської, повідомляють в управлінні житлово-комунального господарства міської ради.